Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо з вами більше дізнаватися, хто ж такі юристи, адвокати, чи є між ними різниця, ну і інші нюанси цієї сфери діяльності. Гостем програми сьогодні є Павло Мальник. Доброго дня. Добрий день. Поза кадром ми з вами говорили, хто ж такі юристи і адвокати, і виявилося, що мої уявлення зовсім неправильні. Тож розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, хто це і чи є між ними різниця? Звичайно, між ними є різниця, оскільки юрист – це загальне поняття. Будь-яка особа, яка отримала спеціальність правознавства, є юристом. Адвокатом – це більш широке поняття, оскільки адвокатом – це особа, яка здала відповідний іспит і в ширшому колі справ має право брати участь. Такими, наприклад, в судах адвокат бере участь у всіх категоріях справ. Юрист – не у всіх. З іншого боку, можемо оцінити про те, що юристом може бути особа, яка і не вчилася, в принципі, на правознавстві, і не має, відповідно, освіти вищої такої, але, наприклад, знає закон, знає право. Але і такі особи теж можуть, в принципі, брати участь в судових засіданнях в малозначних справах. Але інша відмінність є те, що такі особи, які не мають вищої освіти, не можуть стати адвокатами в майбутньому. Такі особи не мають права на отримання адвокатського свідоцтва. Раніше закон дозволяв юристам брати участь в тому числі і в кримінальних справах. Тому що юрист вважався спеціалістом у галузі права. Така категорія підтверджена була дипломом про правознавство. Тепер вже це закон обмежений. У всіх категоріях кримінальних справ приймають участь тільки адвокати. У більшості судових справ приймають участь тільки адвокати. І залишили там маленьку категорію справ, де беруть участь юристи або самопредставництво юридичної особи, там особа, яка є представником того чи іншого органу влади. Ну ось ви сказали, що юрист може займатися абсолютно будь-якими справами в цій сфері, так? Ну, знову ж таки, треба розділяти. Є різні категорії справ. Якщо ми говоримо про судові справи, то там є представництво. Якщо ми говоримо про справи, які не потребують представництва в тих чи інших державних установах, наприклад, корпоративні питання, там, де йде мова про підготовку тих чи інших документів, особа може ніде не бути, ніде не представляти інтереси свого клієнта, але готувати йому документи і тим самим надавати йому ці послуги. Такі послуги надаються за договором. Особа може бути як фізичним особо-підприємцем з діяльністю в галузі права, так і особою, яка має відповідний досвід, кваліфікацію, статус адвоката, наприклад. Якщо людина пішла вже вчитися, ну, здобувати цю освіту, і вона є студентом, чи має право вона бути практикуючим юристом, працювати в цій сфері? Звичайно. І це взагалі потрібно робити, оскільки навчання в університеті, воно не дає тих знань, необхідних для того, щоб інтереси клієнта захищати на найвищому рівні. Університет дає тобі базові знання. Ти ці базові знання повинен застосувати, повинен навчитися застосовувати на національному рівні. При університетах є юридичні клініки. Наприклад, там особа може, студент може отримати необхідні знання. Це необхідно робити, оскільки саме там, в таких клініках, можна отримати практичні знання. Тому що знати, як функціонує, або що написано в законі, це одна річ. Вміти застосовувати цей закон на практиці – це зовсім інша річ. І саме від практичних цих знань є можливість надати клієнту необхідну правдопомогу. Як юридичні клініки, так і практика, наскільки я знаю, є кожен там декілька років в університеті проходять практику. Теж можливість студента бачити, як воно працює зсередини. Основне завдання університету – це студент повинен себе знайти, які галузі права в майбутньому буде працювати. Чи він хоче на державну службу, правоохоронну установу, чи він хоче приватні послуги надавати, чи він хоче бути виконавцем. Ці всі речі він повинен вирішити під час університету. Так? По суті, по факту, в кінці 5-го курсу вже знати, куди він хоче рухатися і які перспективи так, хоче бачити в собі. Так? Якщо говорити про ваш досвід, то чому обрали таку професію? Точно не скажу, але з самого дитинства
я чомусь, я допускаю, що це фільми певні були, про те, що вони певним чином склали враження там, адвоката як особи, яка захищає інтереси громади або інтереси громадян. З самого дитинства я казав, що хочу бути от в такій сфері працювати, і воно якось так по життю пішло, вступив на юридичний факультет, відповідно, і з самого початку займався і правом, і в іншій галузі ніде не працював, тільки в правознавстві. Ніколи не було моменту, коли хотілося з цієї сфери піти? Або ви думали, що, можливо, обрали не те? Я думаю, що кожна людина відчуває, чи її це робота, чи ні. Насправді, юридична робота дуже цікава. Насправді, дуже цікава, оскільки ти постійно в динамічному русі, ти постійно в нових справах. Немає однотипної роботи. Кожного разу ти стикаєшся з новими проблемами громадян. Кожен раз до тебе приходять з ситуаціями, які навіть ти, можливо, раніше і не чув і не бачив. Ти бачиш життєві історії. Ти переважно не знаходишся на одному робочому своєму місці, тому що діяльність юриста і адвоката, вона пов'язана з тим, що не тільки з підготовкою документів процесуальних, участю в різних державних установах, в судах, ти постійно в русі. Ця робота не може набридати однозначно. Звичайно, що до цієї роботи треба бути готовим. Ти маєш володіти певними якостями. І якими саме? Маєш бути готовим до стресів і до стійкості в тому числі. Тому що проблем дуже багато. Люди з різними проблемами до тебе приходять. І ці проблеми зазвичай істотно впливають на їхнє життя. Вони його змінюють як в хороший бік, так і в поганий бік. І часто стоїть мова навіть про життя самої людини, про свободу цієї людини і про майбутню свободу цієї людини. Тому ти маєш бути готовим до цих речей, ти маєш бути в тому числі психологом, де вміти вислухати, зрозуміти проблему і знати, як з цією проблемою працювати. А ось як взагалі відбувається цей механізм роботи? Ось мені, наприклад, треба адвоката або юриста. Де мені його знайти? Як взагалі, ну, як умови співпраці і тому подібне? Звичайно, як відбувається? Більшість людей цікавляться, напевно, знайомими адвокатами або юристами, до кого радили, до кого вже зверталися раніше інші знайомі. І так само приходять або по рекомендаціях, або по рекламі. Перше, ти повинен зрозуміти проблему, визначити, чи є ти спеціалістом в цій ситуації. Тому що ти не можеш бути спеціалістом у всіх галузях права. Це неможливо. Хоча зрозуміло, що для комплексної послуги ти повинен розуміти проблему загалом з усіх сфер життя. Якщо ти готовий цю справу брати, ти розумієш, ти можеш клієнту допомогти, докладається договір про надання правової допомоги. Таким документом ти визначаєш з клієнтом ці варіанти і всі необхідні речі, які для нього потрібні. В яких ти сферах будеш брати участь, в яких ти справах будеш його займатися. Визначаєш в тому числі гонорар, як істотна умова цього договору, строк дії, закінчення дії цього документу. І з моменту укладення договору ти маєш право представляти інтереси клієнта. Адвокату достатньо, в тому числі відмінність, адвокату достатньо підписання самого цього договору. На відміну від юриста. Юрист не може представляти інтереси клієнта на підставі договору, тільки на підставі довіреності нотаріальної. Це вже значно дорожче коштує клієнт, тому що довіреність, вартість нотаріального зробити і один аркуш паперу підписати – це зовсім інші речі. Тому з моменту підписання цього договору ти представляєш інтереси клієнта і вже умови праці вже домовляються з ним в цьому документі. Як, так, щоб було зручно і вам, і йому. І що цей документ має бути зрозумілий для обох сторін, як і будь-який інший документ. А про оплату давайте поговоримо, про гонорари. Наскільки ця тема взагалі відома людям? Ось я поза кадром не знала, чи є фіксована ціна, чи це обговорюється завчасно, чи якось інакше? Наше законодавство не визначає, яким чином ця оплата має бути. Вона називається гонорар адвокатський. Вона може бути за домовленістю сторін. Жодної мінімальної ставки або максимальної ставки закон не визначає. Тільки з клієнтом ти можеш це визначити. Всі адвокати об'єднані в єдину організацію, Національну асоціацію адвокатів України.
на місцях, це є Рада адвокатів областей. Деякі області в нашій державі прийняли рекомендовані ставки адвокатського гонорару з переліком справ, з переліком виконаної роботи. До прикладу, рекомендованою ставкою погодинною, тому що ставка може бути як погодинна, так і фіксована, може бути, є 50% прожиткового мінімуму, що на сьогоднішній момент складає, якщо не помиляюсь, біля 1000 гривень. Година, фактична година на дня правової допомоги. Чому? Особисто для мене цікаво, і я використовую саме погодинну оплату. Тому що дуже часто не можна визначити, який обсяг правової допомоги клієнту потрібно надати. Клієнт свого боку надає тобі інформацію і оцінює ті речі, які необхідно. Але в процесі дуже часто з'являється ситуація, коли треба надати більше обсяг допомоги, коли з'являються ті ситуації, які клієнт не міг бачити і не оцінював їх. І ти повинен, замість того, щоб з одним позовом, наприклад, до суду, ти повинен 3-4 позови готувати до суду. І тим самим обсяг твоєї допомоги збільшується. Якщо гонорар повинен бути розумним і повинен задовільняти обох сторін, як і клієнта, так і адвоката. У випадку, якщо обумовили фіксовану суму гонорару, і виходить так, що обсяг допомоги правової є значно більшим, ніж розраховували сторони, то адвокат може бути незадоволений цією роботою, да? І є змушеним змінювати умови договору по оплаті. Але клієнт же ж розраховував на оплату фіксовану першу. І навпаки, якщо розраховували на декілька ситуацій, а виникла тільки там обмежена кількість правової допомоги, яку виконали швидше, ніж розраховували, але клієнт заплатив за більше, незадоволений клієнт. Тому ситуації, коли йде оплата погодинна, вона є розумна, справедлива і передбачає оці конфліктні ситуації між клієнтом і адвокатом. Тому що це робота з людьми. Все одно, так чи інакше, є випадки, коли треба обговорювати ситуації, змінювати. Часто домовлялися, наприклад, на певний обсяг роботи, а вийшов зовсім інший обсяг роботи. Тим паче, що не завжди адвокат впливає на час, який в процесі є. Інколи це ж розгляд справ, наприклад, в судах, судді призначають справи до розгляду, сторони протилежні так само впливають на цей процес, відкладають розгляд справи, затягують, клопотання подають. Це все право процесуальне, але воно все впливає на кількість того часу, який потрібно дати одному клієнту. А ось якщо дивитися на державну роботу і приватну, в чому різниця? Якщо йде мова про адвокатську роботу саме, то є помилкове поняття державного адвоката. Є послуги, які нам надаються приватними адвокатами, надаються на безоплатній основі. Послуги про боно. Такі послуги надаються певним категоріям громадян, яких держава вважає, що вона повинна захищати. З державою в такому випадку адвокат має договір відповідний. Для клієнта ці послуги безкоштовні, але держава ці послуги оплачує по своїй калькуляції, які вона вважає за правильне. Адвокат так само здає іспит, отримує право на надання такої правової допомоги і ці послуги надає. В будь-якому випадку держава призначає або уповноважений орган державної влади призначає таких клієнтів, які звертаються за такою допомогою, і такі послуги надаються цьому клієнту. Угу. Чи має право адвокат відмовити якоїсь справи? В будь-якому випадку є правила адвокатської етики. Адвокат повинен захищати інтереси громадян. Повинен. Є ситуації, де є випадки, де адвокат і клієнт не може знайти спільну мову з клієнтом. Ну, це життєві відносини. Якщо особи не можуть один одного зрозуміти, це є конфлікт інтересів. І в такому разі адвокат може відмовитися від даної правової допомоги. Але зазвичай, якщо визначені умови, дійшли до істотних умов договору, якщо це приватні послуги, то в принципі немає підстави для відмови. В іншому випадку, якщо адвокат володіє інформацією, яка йому відома від іншого клієнта, а вона є конфіденційною інформацією, будь-яка інформація, яка надається адвокату, клієнтом, є конфіденційною. Ні за яких обставин? Ні за яких умов жодна державна установа або орган не може цю інформацію отримати. І адвокат не може її передати. Але якщо ця інформація йому відома від іншого клієнта, і адвокат розуміє,
або допускає, що ця інформація може бути використана при наданні права допомоги іншому клієнту, адвокат повинен відмовитися від такого клієнта. Тому що ця інформація за рахунок іншого клієнта може або нашкодити, або допомогти іншому клієнту. Мені здається, що адвокатура, юриспруденція – це, напевно, ті професії, які будуть актуальні завжди. Але наскільки важко чи легко знайти роботу у цій сфері зараз? Перше, на роботу ніхто нас не бере. Кожен адвокат є самостійним, надає індивідуальні послуги, є вільним у виборі своїх клієнтів і з ким працювати і де. Держава не забезпечує ні робочим місцем, ні умовами праці. Ти, отримавши диплом спеціаліста або магістра в правознавстві, маєш намір отримати адвокатське, наприклад, посвідчення, здав іспит, твоє далі, це залежить далі від тебе. Ти або є спеціалістом у певній галузі, і до тебе йдуть клієнти, і їм потрібна твоя допомога, або вони не йдуть. Фактично ти можеш мати таке посвідчення, але воно тобі може не давати жодних доходів. Це все індивідуальні речі. Ти вільний у виборі своїх дій. Інша ситуація, коли ти, маючи або диплом, або посвідчення, ти можеш бути найманим працівником. Досить багато є місць, де потребують таку правову допомогу, де потребують спеціальні навики. Але я думаю, що дуже багато юридичних компаній потребують спеціалістів. Питання в тому, чи можуть вони знайти між собою ту точку, яка і цікава і самому найманому працівнику, адвокату або юристу, і самій юридичній компанії, тому що це ж ціна, по суті, послуг. Як на мене, самостійно, коли ти працюєш на себе, ти вільний своїм часом, ти можеш дати більше часу своїй родині, коли є можливість, ти можеш бути вільним, але коли ти найманий працівник, ти все одно обмежений в часі. Ти повинен надавати весь свій час цій роботі. Підсумувати нашу розмову хочу запитанням про те, що, на вашу думку, є найважчим у цій професії, можливо, особисто для вас? Найважчим – це всі свої справи і проблеми клієнтів залишати на роботі. Ніколи з ними не йти додому. І всі ті речі навчитися бути беззастороннім, не впливаючи на ці процеси і не переймаючи одні проблеми на інші. Тому що якщо ти будеш всі проблеми від клієнтів на себе переймати, тим самим не витримаєш стресово. Постійно будеш перейматися цими проблемами. Найкраще – це навчитися зберігати спокій, незалежність і тверезо оцінювати ситуацію. Тому що клієнт, який до тебе приходить, він хоче тверезої оцінки. Більшість проблем, які в людей є, вони їх переживають. Адвокат має бути та людина, яка не переживатиме ці проблеми, а зможе оцінити їх. Холодним розумом. Так, і дати їм висновок, яким чином діяти, які кроки повинні бути першочерговими. Потрібен тобі клієнт з залученням, ті питання, чи не потрібен. Ти повинен виконувати ті завдання, які перед собою ставить клієнт. Дякую, Гарн, за таку розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Ну, оскільки у нас найважчий цей рік, бути здоровими всім бажаю. Дякую, Гарн. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із паном Павлом Мельником. Це була програма «Діалоги». Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.